коли кожен українець вільно спілкується англійською, німецькою, французькою. Це найкращий шлях до того, щоб подолати будь-які бар'єри і подолати будь-які кордони. Мова – це ж не тільки засіб комунікації, це ще джерело для того, щоб отримувати знання і нову інформацію. Це і є європейська інтеграція, це і є шлях майбутнього. Найкращий шлях отримати знання мови – це комунікація. Оте, що ви сьогодні бачите. Бачите, зараз нова методика, коли дітей вчать мови під час гри. Комунікація, спілкування, телебачення, книжки, фільми англійською мовою – це найкращий шлях для того, щоб добре володіти англійською мовою. Знання – це самий сильний актив. Це те, що розвиває країну, і це те, що нам забезпечить наше європейське майбутнє. Знання, розум, наша впевненість, важка робота і віра в те, що ми йдемо правильним шляхом.